Навколо Національного меморіалу Героїв Небесної Сотні у столиці розгортається скандал. На початку Інститутської будівельники розпочали прибирати та вивозити бруківку. Робили вони це під пильним оком міністра культури Євгена Ніщука. Він заявив, що начебто Генпрокуратура завершила тут усі слідчі дії, демонтаж дозволено. Натомість, за словами керівника управління спецрозслідувань ГПУ Сергія Горбатюка, жодних дозволів на прибирання бруківки в нижній частині Алеї Небесної Сотні його відомство не давало. Мовляв, правоохоронцям треба ще 2 тижні для завершення слідчих експериментів. Обурені початком робіт і активісти. Вони прийшли під вечір на Алею Небесної Сотні, аби зупинити будь-який демонтаж. Бо, за їхніми словами, якщо підніжжя алеї перетвориться на будмайданчик, всі докази можуть зникнути. Да, зникнуть докази. І це пише навіть адвокати, які цим займаються. Ніхто не уповноважував починати будівництво. Тут навіть не визначено, де умовно кордон цієї нижньої частини Інститутської, там чи через 5 метрів.